Долучаємо до ефіру Євгена Єріна, представника прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Отже, одразу до справи. Розкажіть нашим глядачам, на що ми закликаємо їх донатити, ці легендарні за своєю ефективністю в акваторії Чорного моря дрони. В чому їхня ефективність, в яких спецопераціях вони були задіяні? Дрони Магура В-5 є одними з найефективніших безпілотних апаратів, які використовувались на морі. Саме дрони Магура В-5 були першими, хто в бойових умовах, саме як безпілотний уразив бойовий корабель. Тому ці дрони дійсно вже війшли в історію. І для того, щоб продовжити цей славетний шлях, ми прийшли до того, що нам потрібна певна допомога, і ви на неї радо відкликнулись. Тому працюємо далі разом. Пане Євгене, хочу окремо поговорити от на тему такої інформації, що командир спецпідрозділу ГУР МО України груп 13 з позивним 13 повідомив, що одна з нових модифікацій безекіпажної морської платформи «Магура» вже має на борту ракети Р-73. Розкажіть, що це за ракети, що за модифікація «Магура» і для яких завдань і цілей? Скажу так, що робота в даному напрямку триває, і це не один з напрямків покращення і вдосконалення даних типів озброєння. І я думаю, що коли прийде час, ми побачимо і результати роботи, і тоді більш детально зможемо проговорити про окремі особливості даних засобів. Ну, тоді я попрошу вас все ж таки розказати нам, як цивільним людям, дрони «Магура-5». Яким чином вони рятують життя наших розвідників? Тому що, наприклад, інші БПЛА на суходолі, ми знаємо, що вони раніше виявляють ворога. Вони дозволяють знищувати ворога, не задіюючи піхоту, особовий склад розвідників. А «Магура-5» як? Так само, в принципі, як і інші безпілотники. Чому? Тому що там, де немає необхідності безпосередньо людині брати якусь виконання якогось завдання, відповідно, все це відбувається дистанційно, навіть при будь-яких ситуаціях людське життя залишається в безпеці. А техніка, це є техніка, це той матеріал під час війни, який ми використовуємо для досягнення своїх цілей. І «Магура В-5» – це той випадок, коли аналогів дійсно немає. Вітчизняна розробка, яка в фокусі уваги, наскільки мені відомо, західних партнерів. Розкажіть нам, в чому їхня унікальність і чому настільки прикута увага наших західних партнерів, у яких військово-промисловий комплекс досить розвинений? Звичайно, що розробка унікальна, я кажу ще раз, тим, що це дійсно підтверджений бойовий дрон, який має високу результативність саме в бойових умовах. Також його унікальність полягає в тому, що це багатоцільовий дрон, який може використовувати різні способи і різні засоби, як вже було зазначено, що йде подальша модифікація з можливими залученням інших видів озброєння. Також цей дрон, він може йти як в пілотованому режимі, так і в автономному режимі по завчасно закладеній програмі. І тому я нагадаю нашим глядачам, що на вітчизняну розробку і вітчизняні дрони надводні «Магура В-5» зараз кожен може доєднатися, аби зібрати гроші. Збираємо 10 мільйонів для наших розвідників. Це не лише ураження цілі росіян, це і збереження життя наших розвідників, спецпризначенців. І хочу ще вас розпитати, пане Євгене, 3 дні тому ГУР запустив вперше рекрутингову кампанію. Поділіться результатами, чи багато охочих є приєднатися до розвідки?
Ну, звичайно, що охочі приєднатися до лав Головного управління розвідки Міністерства оборони України є. Цей процес запущен, він активізовано. Його, і ми надіємося, що він дасть саме ті результати, які ми очікуємо. А саме залучення до наших лав кращих із кращих. Враховуючи специфіку саме вашого управління, без прізвищ і імен, все ж таки скажіть, а от люди, яких професій до вас звертаються? Чи є якась тенденція? Ну, тут знов-таки не тільки без прізвищ імен, а без чисельних показників можемо сказати, що звертаються люди абсолютно різних професій. Це як і технічні спеціальності, так і інтелектуальні, аналітичні можливості. І також дуже нормальний у нас високий рівень показників в спеціальні підрозділи, які не просто воюють, а воюють ефективно і дійсно виконують дуже складні, але в той же час дуже почесні завдання. От в бойові спецпідрозділи, чи приймаєте ви охочих жінок? Для жінок, якщо вони мають необхідні для нас морально-ділові якості, абсолютно ніяких перешкод не існує. І тоді, які ж критерії, якщо так узагальнити, для чоловіків і для жінок, які хочуть вступити до лав ГУР? Ну, в першу чергу, це нормальний, достойний фізичний стан, психологічна готовність, мотивованість особового складу, патріотизм і бажання захищати нашу країну, бажання вдосконалюватись і рухатись вперед разом з нашою командою до спільної перемоги. Пане Євгене, я дякую за вашу участь в нашому ефірі. Хочу повідомити, що поки ми з вами говорили, українці задонатили 50 тисяч гривень на дрони Магура V5 для наших розвідників. Це був Євген Єрін, представник прес-служби ГУР Міноборони України.